Флорбол для дніпропетровських журналістів – справжня дивина. Дехто порівнює його з хокеєм. Тут тобі і ключка, і м'ячик замість шайби. Оператор Гаррі Вагнер зізнається, сьогодні взагалі вперше почув це слово. Утім, допомогли оперативні навички. Він швидко вивчив правила та зіграв, за власною оцінкою, непогано. Це достатньо складно, треба мати колосальну реакцію для того, щоб пригати вліво, вправо, владіння клюшкою. Тобто, ну, це дійсно дуже енергозатратно, ну, класно, весело. Режисерка 9 каналу Олена Новікова з нетерпінням очікує свого виходу на поле та опановує клюшку. Будемо боротися із всіх сил. Взагалі непонятно, що правила і клюшка дуже цікава, да і м'яч, в общем-то, легкий і непривичний. Але будемо старатися за всіх сил. За команду 9 каналу вболіває вся родина Олени. І не тільки вона. 9 канал! За змаганням спостерігає незмінний організатор – Володимир Сорока. Турнір із флорболу співпав із днем народження його дітища – спортивно-оздоровчого клубу для журналістів, де 24 роки тому і розпочалася історія Кубку Дракоші. Загалом за 24 роки наш журналістський центр провів змагання з 27 видів спорту. Я думаю, що жодне журналістське формування в Україні, а то, мабуть, в Європі, стільки видів спорту ще не охопили. Навіть раптова та сильна злива не загасила запал новоспечених флорболістів. Гру не прервали. 9 канал виклався вщент, вимок, мовчів і поділив бронзу з колегами за ПК-інфо. Наступний етап – міні-гольф. Юлія Трофімова, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.